ну і по 10 гравців на полі в кожної команди. Подача, Дніпро забиває, Супряга. Що він робить? Дубль Владислава Супряги, він виводить Дніпро вперед. Уже у рівних складах, 82 хвилина. І Супряга забиває. Супряга знову не святкує, так він поводиться максимально чемно, але, звичайно, він задоволений. Зараз він виступає за Дніпро-1 і зараз він забиває другий м'яч у ворота київського «Динамо». От вам і орендований футболіст головою. Супряга виграє силову боротьбу у Миколенка, а потім і позиційну у Шабанова і знову повз Георгія Бущана. Напевно, до голкіпера «Динам» найменше претензій ось цих пропущених м'ячах. Як відпустив Миколенко, як не виграв Шабанов, як зумів на місці фактично ось цю боротьбу виграти ідеально Супряга. 2-1.